В одній з миколаївських шкіл в учениці виявлено відкриту форму туберкульозу. На Миколаївщині опрацьовано 99,67% протоколів. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. У загальноосвітній школі номер 19 зафіксовано відкриту форму туберкульозу в учениці. Які заходи застосовують, аби інфекція не набула поширення, далі у сюжеті. Донька Ірини Росинець навчається в одному класі разом із хворою дівчинкою. Наші діти 9 класу здали всі аналізи, пройшли обстеження, зробили флюшки. Хто кров здавав, хто робив манту. У кого там негативна проба, то п'ють пігулки, у тому числі і моя дитина. У мене донька навчається, їй виписали пігулки. У тубдиспансері нам видали все безкоштовно. Я купила просто вітаміни і все. Вимиті з хлором шкільні коридори. У 19-й школі тривають заходи з профілактики поширення інфекції. За словами директора навчального закладу, на момент виявлення захворювання дитини у школі не було. Нам повідомив фтизіатр, що дитина захворіла, знаходячись у санаторії. Там її обстежили, ось і після цього фтизіатр прийшла в школу. 9 числа ми організували збори, разом з батьками і дітьми визначили заходи. Дітям було рекомендовано зробити флюорограму і манту. На сьогодні всі діти зробили флюорограму, та не всі зробили манту, оскільки частина батьків відмовилась. Крім того, ми підготували ось документи. Наказ повністю поетапно, що ми робимо, починаючи від хлорування кабінетів і так далі, і до проходження медогляду, в тому числі і вчителів, які контактували з цією дитиною. За словами Марії Андріюк, усі заходи для припинення поширення захворювання виконані. Єдине, не всі батьки дітей погоджуються на необхідні процедури. Епідемія туберкульозу, як ви кажете, у нас з 96-го року. І діти хворіють немало, можна так сказати, тому що цей випадок не є якийсь там особливим. Треба проводити щорічне обстеження, здоровий образ життя. Заступниця головного лікаря Миколаївського протитуберкульозного диспансеру Марія Андріюк каже, ситуація стандартна, причин для паніки немає. Було проведено збор, як я сказала, і 2 числа, 9 числа, от тут 22 батьків відмовились від обстеження і проведення хіміопрофілактиці. Та доза, яка дається людині, вона безпечна. Проводиться хіміопрофілактика ізоніазидом, рифампіцином в оптимальних дозах, тому це небезпечно. Треба провести хіміопрофілактику, щоб потім не захворіти. 23 квітня у школі номер 19 з цього приводу відбудуться ще одні батьківські збори за участі медиків. А поки Ірина Росинець запевняє, будуть раді дівчинці після одужання. Усе нормально з дитиною, все в порядку. Моя донька товаришує з цією дівчинкою. Ми їй бажаємо тільки найшвидшого одужання, їй та її мамі. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Станом на 1 квітня 2019 року на обліку в Миколаївському протитуберкульозному диспансері знаходиться 1729 хворих. З них 549 хворих на активний туберкульоз. З них 5 підлітків та 2 дитини. Цього року кількість хворих збільшилася на 77 людей. Лідером серед кандидатів на пост президента України у жителів Миколаївської області є Володимир Зеленський. Станом на 23 квітня в Миколаївській області вже опрацьовано 99,67% протоколів. Підраховано 526 635 голосів. Всі голоси підрахували на миколаївських округах номер 128, 129, 130, 131 та 132. Залишився непідрахованим лише 127 округ. На 5 округах із відривом лідирує Володимир Зеленський. На 128-му окрузі за Володимира Зеленського проголосувало 87,5% виборців, за Петра Порошенка – 10,8%. На 129-му окрузі за Володимира Зеленського проголосувало 84,79%, за Петра Порошенка – 12,95%. На 130-му окрузі картина незмінна. Володимир Зеленський набрав 86,78%. Петро Порошенко – 11,41%. На 131-му окрузі лідери Володимир Зеленський. За нього проголосувало 86,6% виборців. За Петра Порошенка – 12,35%. На 132-му окрузі лідером є Володимир Зеленський, який набрав 82,63%, а Петро Порошенко – 15,52%. Нагадаємо, 21 квітня відбувся другий тур виборів на пост президента України. За інформацією соціологів, у другому турі президентської гонки лідирує Володимир Зеленський, за якого віддали голоси 73,2% виборців. Тоді як за чинного президента України Петра Порошенка – 25,3% українців. Це всі новини випуску. Зустрінемось за півгодини, тож не перемикайтесь, а я передаю слово у студію «Нового дня».